Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Коли я граю на концертах, то мене питають люди, що я нібито з віолончелі, як з дівчиною. Напевно, так воно і є, що воно у віолончелістах, воно зі своїм інструментом, це такі спеціальні відносини. Лукас Стасевський – фінсько-український віолончеліст. Із віолончеллю музикант об'їздив весь світ, а сьогодні через музику розповідає світові про війну. Дитинство Лукаса пройшло у Фінляндії. Коли хлопчику було 5, у його життя назавжди прийшла музика. І батько сказав, що Даля буде грати на скрипці, Лукас буде грати на віолончелі, а Юстас, мій брат, буде грати на піаніно. Сьогодні складно повірити, однак спочатку ідея грати на віолончелі Лукасу не дуже сподобалася. Я там побачив кімнату гітаристів, забіг туди в кімнату, взяв гітару велику, напевно, більшу, ніж я сам, не знаю, але і почав бринкати на ній і сказав, що я буду рок-гітаристом. І якось це 4-5 років грав на гітарі, і в один день батько прийшов і сказав, що зараз пора міняти, що з віолончелі буде краща професія. У 10 Лукас погодився з татом. Це було дуже важко. Гітара, класична гітара, це максимально інтимний інструмент. Я був досить таким скритним хлопцем, але я через гітару якось ходив свій світ. А коли ти береш віолончель, то, в принципі, по суті, філософія віолончелі – грати більше, більше і більше. Філософія віолончелі – то це бути максимально відкритим. Цілими днями Лукас закривався в кімнаті та вчився, і через роки тренувань полюбив її. І оце коли я божевільно займався з ранку до ночі, почати з того якусь насолоду. Я почав відчувати, що я спроможний там грати твори, трудні твори, і грати так, що людям це подобається. Сотні концертів, гастролі по всьому світу. Та в певний момент Лукас знову відчув сумніви. Кінорежисер чи композитор, він творить свої світи. Музикант робить з партитури. У мене все-таки завжди було трохи те, що я хотів робити свої світи. Так Лукас зрозумів, що хоче стати кінорежисером. А от вчитися вирішив не у Фінляндії, а в Україні. Після помаранчевої революції у мене якось з'явилася ця така глибока зацікавленість у українській ідентичності. Я переїхав в Україну у 21-му році, що я хотів почати будувати себе, в принципі, наново, з нуля. Як кінорежисер також пізнати свою українську ідентичність, Україну. Саме в Києві Лукас зустрів повномасштабну війну. Одразу ж став документувати злочини росіян. І знову дістав віолончель. Відео з його музикою з-під розгромленого будинку в Києві стало вірусним. А в перші дні деокупації Київщини він грав у Бучі на вулиці Вокзальній, біля підірваної дамби в Демидові, у будинку культури в Ірпені. Коли ти граєш в розбомбленому місці, то ти відчуваєш дуже сильно, в якому ти місці. І вона додає до смислів, до значення, особистого значення, дуже багато для мене особисто. Друга частина, коли ти бачиш, що як люди це сприймають, відкриває у них емоції, про які їм важко говорити під час війни. Згодом Лукас став їздити по лінії фронту і паралельно знімати кіно. Фільм документальний. Я думаю, що чим довше ця війна буде тривати, то тим більше ми потребуватимемо культури, щоб ми розуміли, за що ми боремось. Бо ми боремось за нашу ідентичність, тобто за нашу культуру. Зустрічаюся з різними людьми, спостерігаю за тим, як в українці твориться ця зміна ідентичності. І велику роль грає віолончель. Завершити фільм віолончеліст-кінорежисер планує влітку 24-го. А вже в лютому, на річницю повномасштабної війни, у Фінляндії видасть книгу. Зараз фіни підтримують, наприклад, Україну. У Фінляндії у них є потреба зрозуміти, що кому ми допомагаємо, а хто це за люди, які вони, які наші традиції, що ми проходимо. Я думаю, що таких людських історій, про такі треба писати фінам, європейцям узагалом, щоб вони
на емоційному рівні більше сприйняли в нас, як людей.